У мережі Державної служби зайнятості понад 500 центрів, що покривають всю територію країни. Ця мережа могла б стати національним кадровим агентством. Проте лише 25% безробітних звертаються сюди по допомогу, а роботодавці неохоче надають сюди дані про свої вакансії. То яким чином працевлаштування через державні центри зайнятості могло б бути ефективнішим? Втративши роботу, ви можете звернутися до Державної служби зайнятості і, подавши необхідні документи, можете отримати направлення на працевлаштування, направлення на навчання, а також допомогу у зв'язку з безробіттям. Залежно від тривалості стажу, це від 50 до 70% середньої офіційної заробітної плати, але не більше чотирикратного прожиткового мінімуму. Зараз це 9 080 гривень. Саме ось ця допомога – головний стимул для більшості безробітних реєструватись в центрі. Зайнятості. Ну, давайте врешті-решт починати називати речі своїми іменами. Якщо служба зайнятості не буде виконувати фінансову підтримку, то до неї будуть звертатися, але це буде окрема невелика група населення, які не можуть на приватному ринку знайти для себе місце. Хороші шанси на працевлаштування мають люди робочих спеціальностей. Проте для офісних працівників чи людей із сучасними професіями не все так просто. Адже український класифікатор застарілий і не містить багатьох професій. Наприклад, тут є халвомісильник. Проте проектного менеджера чи менеджера соціальних мереж ви у ньому не знайдете. Саме тому на підприємствах шукають альтернативу з класифікатора, щоб вписати її в трудову книжку. Тобто фактично ви можете бути менеджером соціальних мереж, а в трудовій буде зовсім інший запис. Те, що відбувається сьогодні в ринку там цифрових спеціальностей, це просто там бум. Сьогодні вакансій більше, ніж наявних на ринку кандидатів. При тому, що ми маємо великий пул людей, які безробітні та й не можуть знайти роботу. І отут питання, що має в цьому плані зробити центр зайнятості? У 2021 році для більшості людей звичним є пошук роботи через онлайн-сервіси. Знаходиш підходящу вакансію, відправляєш резюме, і якщо воно підійшло, домовляєшся про співбесіду. Здавалося б, діджиталізація уже б давно мала привести й державні центри зайнятості до подібного IT-рішення. Проте тут усе працює не так. Ви повинні були поїхати, поставити відмітку, чи ви підходите, чи ви не підходите. Ваш персональний кар'єрний консультант знаходить у базі служби вакансії, які відповідають вашому досвіду й освіті, та виписує направлення на співбесіду. З цим направленням ви маєте фізично з'явитись до компанії. І у багатьох випадках, навіть без співбесіди, просто поставити печатку з відмовою. Так відбувається через низку причин – регламент служби зайнятості, застаріле програмне забезпечення, недотримання законодавства та стереотипи. Кожен крок у центрах зайнятості регламентовано, кожна дія і кожен папірець. Але у регламенті не прописана велика кількість деталей, які б могли спростити життя всім. Наприклад, вимоги до працівника, релевантний досвід тощо. І щоб змінити це, потрібно пройти не одне бюрократичне коло. Повністю все прописано, майже кожен крок. Просто якусь маленьку зміну зробити в формі, яка би покращила цей процес поєднання вакансій і безробітних, потрібно декілька місяців і там сім кіл аду пройти, щоб це все зробити. Через специфіку IT-рішень служби, кар'єрний радник, він час, що виділяється на обслуговування безробітного, витрачає не на роботу з безробітним, а на оформленням численних формулярів, бюрократичних папірців. Це не є їх вина, це просто даність недостатньо ефективного технічного супроводження їх діяльності. Таким чином, безробітного можуть направляти на працевлаштування на такі підприємства чи посади, для роботи на яких він не має специфічного досвіду, або ж туди, де вакансія і зовсім закрита. Але в базі даних служби зайнятості це не відображається. Кар'єрний консультант повинен зателефонувати до підприємства та дізнатися, чи вакансія досі актуальна. Проте часто вони цього не роблять.
вчора могла бути вакансія відкрита, сьогодні вона вже закрита. А інституція, яка функціонує ще бюрократичними кроками, вона просто фізично не може встигати за цим. За законом, кожне підприємство зобов'язане подавати інформацію про наявні вакансії до Державної служби зайнятості. Тобто інформація про усі ті вакансії, які ви бачите на пошукових порталах, за законом має бути і в служби зайнятості. Однак так роблять далеко не всі, а переважно державні та комунальні підприємства. І в більшості лише для того, щоб виконати вимогу закону. Чому можуть бути відмови? Тому що іноді це чиста формальність – подати інформацію про вакансію. От вимагає Державна служба зайнятості, ну подаємо інформацію про вакансію. Але ми не збираємося брати тих безробітних, знову ж таки, через недовіру. З одного боку, закон зобов'язує роботодавців подавати вакансії, а з іншого боку, закон не передбачає відповідальності, якщо вакансії не подаються. Роботодавці, якого примушують подавати вакансії до агенції, нехай і державної, він апріорі налаштований скептично і через примус. Він не зацікавлений шукати працівника чи службу. Він зацікавлений формально виконати вимогу законодавства. Окрім цього, багато організацій мають упередження до людей, які стоять на обліку в центрі зайнятості, вважаючи їх недостатньо кваліфікованими або такими, які не мають достатнього досвіду. Впродовж багатьох років так було, що певний самовідбір безробітних, які йдуть і реєструються в службу зайнятості і вже на власних досвідах або на певних чутках, стереотипах роботодавці думають, що безробітні є менш кваліфікованими, менш мотивованими. За словами експертів, для того, аби центри зайнятості стали більш зручними та ефективними, їм потрібно дати більше гнучкості у роботі з людьми. Центри повинні більше співпрацювати з роботодавцями, аби довести, що шукати працівників через державну службу вигідно, а стереотипи про безробітних – лише стереотипи. Цю ситуацію можна змінити. Зокрема, компенсацією ЄСВ на працівника, який прийшов із служби зайнятості, частковою компенсацією його заробітної плати тощо. Проте все впирається в бюджет. Служба зайнятості отримує своє фінансування з єдиного соціального внеску, як і ряд інших соціальних установ. Проте в ситуації, коли багато людей отримують зарплату в конвертах, розраховувати на повноцінне фінансування не доводиться. Крім того, потрібно змінити ще й застаріле IT-рішення, бо саме воно заважає рухатися вперед, а для цього потрібні інвестиції. Щоб людям було добре, треба інвестиції. А щоб заробити інвестиції, треба змінити політичний імідж Державної служби зайнятості. Спасіння служби зайнятості в руках самої служби зайнятості.